до теми невиплачених зарплат. Вчора Кабінет міністрів України таки вніс зміни у постанову номер 593, котра стосувалася виділення коштів Національній телерадіокомпанії. Це означає, працівники філій НТКУ, зокрема ТСІ-1 та ТСІ-ФМ, вже наступного тижня отримають зарплату. На зборах трудового колективу розповіли. Активні дії працівників та профспілки пришвидшили процес затвердження бюджетного паспорта установи. Представники професійної спілки впевнені, аби уникнути таких ситуацій в майбутньому, керівництво повинно працювати на випередження. Очевидно, треба було із самого початку, коли почалися приймати такі документи, коли почалося перетворення самостійних юридичних осіб, якими були регіональні державні телерадіокомпанії, очевидно, треба було напрацьовувати і всю іншу нормативну базу. На мій погляд, просто проморгали таку важливу справу, як вчасне затвердження паспортів. І паспорти не були виготовлені, а раз так, то це, звичайно, не явище тільки Закарпатської філії, Закарпатська регіональна телерадіокомпанія, але це і стосувалося всіх філій по всій Україні. Зараз вже є така постанова, вона опублікована на сайті Кабінету міністрів, що свідчить про те, що наше питання позитивно вирішене, що паспорт бюджетних програм буде підписаний або вже підписаний, і ми ближайшими днями заробітну платню вже отримаємо.